Відносний спокій на столичному Майдані, зокрема на вулиці Грушевського, вже зовсім скоро може завершитися. Незабаром спливають закріплені у законі про амністію 2 тижні, протягом яких активісти мають звільнити захоплені будівлі. Тож конкретних дій слід чекати від правоохоронних органів. Однак, крім них, завершення перемир'я вже найближчим часом прогнозують і у правому секторі – радикальному крилі протестувальників. Його члени оголосили про загальну мобілізацію з метою повного блокування урядового кварталу. Тож, коли саме слід очікувати активізації вуличних боїв, з'ясовувала Юлія Крук. Майданівські радикали, учасники правого сектора, попередили про можливе закінчення перемир'я із владою. Лідер руху Дмитро Ярош на своїй офіційній сторінці пояснив, їхні вимоги виконуються не в повній мірі, зокрема щодо звільнення затриманих активістів. Відтак командирам загонів правого сектора надійшло розпорядження провести вишкіл і готуватися до мобілізації. Ми повинні бути готовими у найближчий час повністю заблокувати роботу центральних органів нинішнього режиму. Говоримо з режимом тією мовою, котру він розуміє, мовою сили. У Міністерстві внутрішніх справ сьогодні дали зрозуміти – вранці гроші, на ранок стільці. Закон про амністію буде виконаний, якщо протестувальники звільнять державні установи і розблокують вулицю Грушевського. При невиконанні умов зазначений закон втрачає чинність. Відповідно, слідчі будуть розслідувати кримінальні провадження в звичайному порядку. Зараз в кримінальних провадженнях 266 особам повідомлено про підозру. А враховуючи те, що всі кримінальні провадження розпочатимуть за фактами вчинення тяжких і особливо тяжких кримінальних правопорушень, відповідальність згідно з кримінальним кодексом, позбавлення волі до 15 років. Провладні депутати підтверджують, поступок не буде. Закон умирає. Вожди нічого не роблять, палець о палець не б'ють, щоб освободити здання. Значить, десятки людей будуть судити, і вони отримують по 10-15 років. Тим часом свою діяльність розширює і самооборона Майдану. Загони чоловіків із спеціальною амуніцією будуть організовані у всіх регіонах. Зараз ця структура налічує 12 тисяч людей, кажуть у штабі. Але віднині сотні покликані захищати не тільки барикади. Ми готуємо план ненасильницького спротиву, але дуже активного, який має на меті перетворити Майдан, Україну у Майдан. Ми будемо чинити спротив на місцях корупції, будемо робити люстрацію, дієву люстрацію, жорстку люстрацію всіх антиукраїнських елементів. На Грушевського коктейлі Молотова поки не розливають. Сьогодні на барикадах концерт. Активісти відпочивають. Але за потреби частина цих чоловіків готова не лише захищатися, а й атакувати. Просто стояти вже немає сил. Тому що коли відбулися ці події на Грушевського, піднялася вся Україна. Люди, які померли за волю, свободу своєї країни, вони доказали своєю кров'ю, що так має зробити кожен поважаючий себе українець.